Ми маємо розуміти, що всі ці рухи знову ж таки, ключове питання, кому це потрібно. Да? Я вже мовчу, хто це все фінансує, наприклад. Але ключове це кому потрібно і для чого це потрібно. Якщо б ну давайте так, якщо це є ну усвідомлена позиція конкретної людини, ну то ніхто не заважає цій конкретній людині ну, реалізовувати це право. А от якщо вже говорити про по підбурювання і організацію таких речей, ну таких акцій, мені здається, що це, знаєте, воно суперечить сьогоднішній людській лозіці. Да? Просто-напросто це нелогічно, тому що ми, ми з вами розуміємо, що на сьогоднішній день вакцинація це виживання. Якщо на сьогоднішній день щоденна кількість смертей вже перевалює за 700 щодня, то я думаю, що ми маємо чітко просто зважити і на шалики терезів покласти смерті і зиск або можливі побічні реакції від, в... від вакцин.